Ми вже розповідали про те, що в Бердянській 16-й школі під час ремонту покрівлі кілька навчальних класів були залиті дощовою водою. В результаті приміщення стали непридатними, постраждали стелі, стіни і підлоги. Сьогодні в школі відбулися збори представників керівництва школи і міста, підрядника та батьків. Більше знає Нікіта Журавльов. Стіни і стелі деяких навчальних класів в 16-й школі до сьогодні не висохли після дощу, який пройшов в місті 25 жовтня. Нагадаємо, під час ремонту покрівлі тимчасове покриття виявилося недостатньо надійним, в результаті чого істотно від води постраждав третій поверх навчального закладу. Естественно, это никому не может нравиться. О чем тут говорить? Повздувался пол, потолок, тут осталось очень мало плит, которые приклеены, остальные все поотпадали. Все мокрое, шкафы тоже облиты водой, стена тоже, цвель в углу, соответственно, пошла плесень. Ну і много чого тут плохого. В общем, всі возмущені і всім це не подобається. Сьогодні, 31 жовтня, в стінах школи обговорювали подальші кроки щодо виходу з ситуації, що склалася. Причина выяснена. Да. Дело в том, что в связи с новшествами в законодательстве сейчас все процедуры идут по процедуре Прозора, через площадку Прозора. У нас 3 раза проходила этот конкурс, пока выигран был подрядчик с нормальными документами. И в результате этого работы, которые планировались начаться в начале лета, они попали вот так вот на осень, на сезон дождей. Протекла крыша во время работ. Хотя она была накрыта пленкой, все, ну, был ветер, сорвал, подорвал, и все равно вода подтекла. В данном случае, сегодня мы сделали совещание с присутствием представителя подрядчика. На даний момент підрядник, який виконує роботи по ремонту покрівлі, погодився виконати необхідні відновлювальні роботи за свій рахунок протягом тижня. Дали письмо сразу, только произошла течь, мы письмо от себя, от нашего предприятия на УКС города Бердянска скинули письмо, что мы обязуемся за свои деньги восстановить кабинеты. Есть письмо, из никто не отказывается. Но вы же видите, родители тут хотят, чтобы полностью сделали капремонт во всех кабинетах. Ну вы же понимаете, что это есть конкретный пол, если его не восстановить, мы его сделаем. Никто не отказывается ни от чего. За словами начальника відділу освіти Володимира Липського, незалежно від того, встигне підрядник відновити класи чи ні, навчальний процес в цій ситуації постраждати не повинен. Завдання загальноосвітньої школи або закладу загальної середньої освіти, завдання відділу освіти забезпечити освітній процес у навчальному закладі. В приміщеннях, які потребують ремонту, діти після канікул не будуть знаходитись. Класи нам обіцяють відремонтувати підрядна організація за свій рахунок. Допомоги батьків для ремонту цих класів допомога буде не потрібна. Нагадаємо, в минулому році було ухвалено рішення про капітальний ремонт близько половини шкільної покрівлі, яка раніше ремонтувалася тільки латочно. На ці масштабні роботи було виділено 1,5 мільйона гривень. Підрядник зобов'язаний закінчити ремонт в грудні поточного року.